Це пан Олександр. Раніше чоловік проживав у Донецьку, але в зв'язку з військовими діями був вимушений разом з родиною перебратися до Мукачева, де зараз разом із сином веде активну волонтерську діяльність. Тоді мій син сказав: «Папа, ми якось повинні бути причетними до перемоги». І тоді от прямо з лютого мій син в центрі громадськості зі своїми друзями волонтерів для переселенців, волонтерів для 101-ї бригади 70-го батальйона. Вони привозили сюди переселенців, вивозили переселенців, і це було до літку. Влітку він побачив, що є потреби вже в бійців, які пішли туди на передову. І тоді ми разом з ним почали збирати на тепловізори, на біноклі, на рації, на планшети, на все, що потрібно, навіть на броніки і аптечки, гроші. Але це було у вузькому колі, серед друзів. Олександр Соляник веде збір коштів, аби придбати позашляховик для бійців 101-ї ТРО. Ціль – 200 тисяч гривень. Чоловік підтримує зв'язок з військовослужбовцями та, дізнавшись про потребу в автомобілі, Олександр відразу відкрив збір, адже знає, що наявність позашляховика може зберегти життя наших воїнів. Десь місяць тому назад я зателефонував своїм хлопцям, яких знаю, які виконують бойове завдання, і запитав, як справи. Вони говорять: «Саш, машини поламались. Поки відремонтують, ми навіть не знаємо, над чим виконувати бойове завдання». Вони і так скидаються по несколько тисяч кожного місяця, щоб ремонтувати за свій рахунок. І тоді виникла ідея, а чому не допомогти не просто паливом чи ремонтами, а якісною машиною? Олександр розповідає, разом з тим, як розвивалися військові дії та змінювався хід війни, збільшувалися й потреби захисників. Чоловік розпочинав акцію з неабияким завзяттям та думкою, що необхідну суму вдасться зібрати за короткі терміни, та не втратив віри, коли його задум реалізувати не вдалося. Кожен день чоловік звітує на своїй сторінці у Фейсбуці про кількість зібраних коштів. 200 тисяч була оголошена вартість тої машини, яку ми можемо придбати. І я порахував, у мене на Фейсбуці більш 3 тисяч друзів. Якщо по 65 гривень кожний скинеться, я такий, знаєте, повний віром і десь наївності думав, та ми за добу зберемо. 65 гривень з кожної людини. Але коли почався збір, то через декілька днів у нас всього було 7 тисяч гривень. А впереді ще 193 тисячі. І мої руки майже отак опустилися. І я зрозумів, що як сина я повчав, не переставай вірити, не переставай сам діяти, будь натхненням для інших, то я зрозумів, що кожного дня моя родина повинна сама щось робити, донатити на позашляховик. Найважливіше у волонтерстві – систематичність, каже Олександр. Поки ми не переможемо, кожного дня, як бійці в окопах, як вони захищають, кожен день відчувають, що вони щось роблять для перемоги, щоб ми відчували, я теж кожного дня щось роблю для перемоги. І для цього потрібно 28 днів постійної участі. І це буде вже як звичка, і це буде культура. Культура нашої Закарпаття. Ми причетні до допомоги, і ми не байдужі в цей час війни. Нині важливий внесок кожного з нас, адже кожен день маленькими кроками ми сміливо йдемо до перемоги.